На 5-му поверсі обласного центру зайнятості усіх бажаючих відвідати ярмарок вакансій реєстрували та попередньо пропонували наявні варіанти. Пані Наталія каже, в нині окупованих пологах працювала медичною сестрою з фізіотерапії. За місяць життя у Запоріжжі самостійно роботу знайти не змогла, тож вирішила відвідати ярмарок. Сподіваюся знайти роботу, влаштуватися. Чоловік збирається влаштуватися, тому що без роботи зараз дуже тяжко. Пані Аліна приїхала місяць тому з Оріхова. За освітою – юристка. Наразі перебуває на обліку в центрі зайнятості Вознесенівського району. За освітою, так, я шукаю, але в моєму районі немає підходящих таких вакансій. Корисно почула для себе, що є багато вакансій в центрі зайнятості саме в місті Запоріжжі. За словами директорки Запорізького обласного центру зайнятості Ірини Дуднік, ідея влаштувати ярмарок вакансій виникла спонтанно. Ми довгий час обдзвонювали наших безробітних для того, щоб вони мали право отримувати нашу допомогу по безробіттю. А потім ми подивилися і вирішили, а чого б їм не запропонувати безпосередню роботу. Участь у ярмарку вакансій взяли й потенційні працедавці, представники різних підприємств Запоріжжя. Ми обдзвонювали багато підприємств, бо безпосереднє спілкування з роботодавцем – це найбільше ефективне, ніж наші розповіді про ті чи інші вакансії. Але прийшли не всі, хоча всі з нами, багато підприємств з нами співпрацюють. За словами Ірини Дуднік, у квітні центри зайнятості Запоріжжя працевлаштували майже 700 осіб, а протягом перших 2 тижнів травня – 400 осіб. Сподіваються, що після ярмарку працевлаштованих стане значно більше. Такі заходи для вимушених переселенців планують проводити і надалі, каже Ірина Дуднік. Новини на Суспільному. Запоріжжя.